прийшла додому і мені сказали, що папи немає. Мій тато Ярослав Журавель. 4,5 роки в 93-й бригаді «Холодний Яр», 130-й батальйон морської піхоти, взвод розвідки. Стали готувати операцію там під Зайцево по захвату крайніх позицій. Комбат сказав, що все договорено, що договорено із сепаратистами, договорено з ОБСЄ, що все, евакуація. Ну так евакуації не було. Дід, роби, що хочеш. Я буду військовим, ну я хочу бути як батько. Хотіла би бути розвідником, це як так. От настрій в неї такий, якийсь не дитячий, але це помста. От із її 15 років, 10 років війни, 3 роки без батька. Мрія, щоб Залужний на прапорі розписався, в неї свій прапор вже є. Мій тато Ярослав Журавель, він військовослужбовець. Коли він приїжджав, ми з ним проводили весь час разом. Коли він був на війні, тоді ми спілкувалися по телефону почти кожен день. Я його пам'ятаю сильним, сміливим, життєрадісним. Він був прикладом для мене, за яким я йду. Просто вже 5,5 років. 4,5 роки в 93-й бригаді «Холодний Яр», в 20-му окремому мотопіхотному батальйоні, в взводі розвідки. Де я отримав звання сержанта, виконував обов'язки командира взводу. Потім повернувся додому і через декілька місяців підписує контракт, йде в морську піхоту, 130-й батальйон морської піхоти, теж взвод розвідки, тому що туди перевівся його в минулому командир Красногруд Дмитро. Він попросив його, щоб просто підтягти молодих хлопців. Коли ти з ним спілкувалася тоді перед тим фатальним моментом? Ми з ним спілкувалися, мабуть, за 2 дні до того, як це все почалось. Ми спілкувалися з ним, як завжди, просто як справи, за день розповідав. Поговорили і потім це ж після того мені раз не розговорили. Стали готувати операцію. Там під Зайцево, по захвату крайніх позицій. Все було готово, вже вся операція була готова. Це був останній вихід, контрольний вихід. Ну, коли вони вийшли рано вранці, так трапилось, що все зробили. Ну, а Дмитро, позивний «Мір», сказав, що Ярік, нам треба ще продвинутися метрів 150-120, щоб просто для повної впевненості. Вони пішли вдвох. Діма і мінну справу вивчав, все, ну а що трапилось, він підірвався. Підірвався і від першого підриву він відлітає і падає на розташування. Ярослав повернувся в розташування і зразу пішов до крюка, ну це позивний того, хто управляє дронами, зафіксувати тіло Дмитра, де лежить. Отак. І все, а потім почався цей весь ад. Коли керівництво і командування почало зв'язуватися із сепаратистами, домовленості ці всі, група СКК, і все це затяглося до 2 години дня. Із групи евакуації, яка йшла, яка вийшла, в Ярослава на шоломі було біле полотно, бронежилет з білого полотна. Я, Ярослава вже в полі зору був, було тіло Дмитра. Все время почався шквальдився. Група евакуювалась, сказали, що Ярослав 200-й, ну, крюк підняв дрони, каже, що ви, так, іде він 300-й, він собі накладає жовтий, все, ну, турнікет, і все. Потім почався шлях боротьби. Ішов, і ліс, і це все є на відео. 15-го ми вже були там у батальйоні, це 13-те, 14-те, це все син був на тій стороні, він ліс. Ішов, старався всі сили приносити. Ну, комбат сказав, що все договорено, що договорено із сепаратистами, договорено з ОБСЄ, що все, евакуація. Ну так евакуації не було. Про його загибель як ти дізналася? Гуляла з друзями, тут мені позвонив хлопець моєї сестри.
каже, типу, що йди додому. Я спочатку не повірила, думала, що там шутки. Ну, я все ж таки прийшла додому, і мені сказали, що папи немає. Що ти в той момент відчувала? Біль. Ми вже дізналися, що його вже немає. Це 17-те пройшло, і 18-го у мене день народження. Ну, мені онука мені сказали. Ну, вони знали оцю всю ситуацію, знали, що батько поранений, знали, що отак. Що вже батько загинув. Я просто питалася якось відвалітися, більше там гулять, ходить, там таке. Ну, якось часом більш-менш вже пройшло. В той момент підтримували всі мене і мою родину взагалі. Родина наша один одного підтримувала. Ну, а потім почались такі дуже неприємні повороти. Здоров'я нашої Ярослави і стало повертати обличчя, ну, психіка. Ну, волонтери, люди, в общем, допомогли зробити документи і відправили в Болгарію. Там вона проходила реабілітацію? Так, там пройшло все, і потім, коли вона з мамою повернулася, Ярослава поспілкувалася з пораненими бійцями і приїхала, а так неочікувано, все, давайте думати щось з ліцею. Ну, а що думати? Вона просто стала про це розмовляти. А в 21-му році, отут на День Незалежності, коли ми йшли в колонії, з нею йшла Маруся Звіробій і Рустам Мустафаєв, то, в общем, вона просто остановилася і сказала, дід, роби, що хочеш, я буду вчитися. Я буду військовим, ну, я хочу бути як батько. А чи підтримували ви її це бажання піти шляхом тата? Чи намагались відмовити, можливо, від цієї ідеї? Навіть слова я не мог цього сказати. Ну, може, на той час якась частка сина в мені була. Ну, просто я знаю, що Ярослав би цим гордився. Я знаю свого Ярослава. Просто ми знаємо те, що там є. Якщо сказано, то вже все. Я не знаю, навіть в мене просто якось самовано, що захотіло піти по стопам батька, щоб бути як він. І от і пішла. Татова загибель, те, що він служив, мене замотивувала, щоб я пішла у військове і навчалася. А чому обрали саме ліцей Богуна? Чому сюди? Тому що у Львові в ліцеї на той час дівчаток не було, і ми знали, що тут тільки. Ми запропонували піти у військовий ліцей в Львові, але там не було набору дівчат. Я узнала про київський. І сказав, що я хочу туди піти. Ну, поступила і вчуся. Я знав тільки командирів, Ярослава, командирів, бо ми дружимо. Це вони мені подзвонили. От є така. Я узнав про це, прочитав, ну, прикро, звичайно, це кажу, в себе привозьте, кажу, бо зазвичай в нас два допуска, це кажу, медкомісія, психологія, два допуска. Ну, для дітей загиблих, от декілька з фронту, з передової, куди не призивайте. Давайте так, ми їх заберемо, щоб зберегти, заберемо. А потім вже в процесі будемо перевіряти. Будемо дивитися, як психологічна, як медична, чи все може підлікує, може привозь. Привозьте все, вони командири привезли. Коли ти приймала присягу, скажи про той день, як пригадуєш його, як це було? Це ж був якраз останній день і на канікули осінні. І там я спочатку здала присягу, потім прочитала там, що ми від імені усіх учнів, що ми будемо виховані, там таке, так далі. У мене було відчуття відповідальності. Я Журавель Ярослава Ярославівна обіцяю, що буду гідний ратної слави наших кращих. Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста. Так, якщо чесно, це без сльози це не було. По-перше, це було у Боярці. Це, по-перше, там було побратими Ярослава, друзі наші, в общем, ну, більше, ну, одним словом, це гордість, просто гордість. І вона ж не просто це
Воно оце це сказано було. Вона цього чекала, ждала. Кажу українською мовою. В ліцеї я провчилася спочатку в області, в Боярки, в НОК. 2 роки, 8-9. Зараз я поступила в Київський, тут 10-11. В ліцеї мені подобається навчатися. Бувають моменти, коли складно, буває, коли легко. Тому точно відповіді дати не можу, як іменно воно так. Коли як. В чому складність полягає? Складно більше з уроками, навчанням. Легко в тому, що спорт. Я завжди була в спорті. Дисципліна. Мені це легко дається. Вона єдина в тому році отримала воїн-спортсмен. Єдина на оцей весь ліцей. Трошки там проблеми були з математикою. Кажу, не переживайте, бо не всіх проблем. Будемо вчити все. Ну вона молодець, за 2 роки все. Ну вона спортсменка, молодець, вона фанат спорту. Мотивація висока. Це перший драйвер до перемоги, номер один. Чи думала ти, ким би ти хотіла стати в майбутньому? Яку військову спеціальність ти би хотіла обрати? Ну, я хотіла би бути розвідником і все як так. Чи придивлялася ти, де можна вступити на цю спеціальність в вищий навчальний заклад? Не знаю, що можна в Одесі, а остальні я не дивилася ще толку. Це більше як мої плани, а що я вирішую поточним рішенням, це вже буде в 11 класі. Що тебе взагалі мотивує сьогодні? Тому що дідусь писав, що ти казала таку фразу: «Тато був там, куди вовки бояться ходити, а я буду вовчицею для ворогів». Це твої слова? Так. Мотивує мене те, що я вивчусь, піду далі. От настрій в неї такий, якийсь не дитячий, але це помста, рвання, оце якось. Сказати, що вона жорстко там якось розмовляє, ні. Ну, а я просто бачу її ці всі. Коли вона це тримає в руках зброю, просто я бачу, що це зовсім не друга. Ну, от раз, і онука стала друга. Покоління війни, то що, як 10 років війни це. От із її 15 років, 10 років війни. 3 роки без батька, все одно в сім'ї в нашій це війна. То що ми живемо. Ми 10 років, наша сім'я практично 10 років живе із, ну, повністю від Майдана і до цього сьогоднішнього цієї площі. Так що вона дитина. В неї на даний момент ціль вчитися. Ну, мрія, щоб Залужний на прапорі розписався. Ну, це така в неї свій прапор вже є. Той прапор він вже святий, тому що на тому прапорі розписані люди, які вже загинули. Слава Україні! Слава Україні! Знову дорога. Ви активно допомагаєте військовим, знаю, їздити на фронт. Що саме робите? Розкажіть трохи вашої волонтерської роботи. Це ремонт авто, покупка авто, медикаменти, харчі, одежа. Ну. Ярослава була з вами ближче до фронту. Що вона там робила? Зустрічалася з військовими. В першу чергу з побратимами Ярослава. Туди їздила з дідусем 2 рази. Ми їздили на 13 числа, на день, коли почалося з татом. Останній раз, як це ми їздили в цьому році, там приїхала Маруся Звіробій, яка взяла мене. Ми поїхали до них, де вони проживають, вона і її побратими. Вони розповідали свої історії з завдань. Мені було не страшно, ну мені сподобалося, бо там багато військових, я себе відчуваю біля них комфортно. 1 вересня я почну навчання, буду навчатися паралельно допомагати військовим, всім, чим тільки зможу, будемо чекати тільки перемогу, все для перемоги.